наступну зиму чекають українці з острахом. Газові проблеми з Росією, країна в стані війни, фініш якої ніхто не обіцяє, навіть до початку морозів. Тому проблема енергоощадності та економії ресурсів стає для українців більше, ніж актуальною. Завбачливі господарі не чекали підвищення тарифів та загострення газових відносин з Москвою. Вже давно утеплили квартири чи будинки, встановили лічильники, вставили міцні та надійні вікна, ще при будівництві подбали про якісну та ефективну систему опалення. Тим, хто цього не зробив, надолужувати втрачене доведеться цього року. Інакше працюватимуть лише на комунальні послуги. Факти, незважаючи на важкі воєнні часи, вкотре розпочинають цикл репортажів про енергоощадливість. Ми не втомлюємося нагадувати, розумне використання дорогих енергоресурсів можливе. Олеся Комарницька. Спочатку вони вагаються, потім кривляються, але таки їдять ті кислі лимони. Ефект освіжаючий, бо саме так відбувається, коли починаєш заощаджувати енергоресурси. Економити не важче, ніж їсти лимони. Три тижні роботи волонтерів Energy Evolution. Таких роликів десяток. У них і про енергоощадні лампи, і про економний душ, ще більше білбордів. І ось таких просвітницьких картинок. Кастрюлю накривайте кришкою, їжу швидше приготуєте, газу менше використаєте. Або ось таке нагадування. Йдеш на обід? Вимкни монітор. Він використовує 70% енергії комп'ютера. Здається, заходи елементарні. Зате цифри дають вражаючі. Ми тратимо приблизно в 3-4 рази більше, ніж середній чоловік в країнах Європейського Союзу. Це і газ, електроенергія, і отоплення. Ми в Україні на 1 квадратний метр тратимо енергії в 2,5 рази більше, ніж в холодній і Северній Норвегії. Якщо перевести це в гроші, вже нині кожній сім'ї не закручений кран чи не вимкнена лампочка накручує на комунальних платежах зайвих 2500 гривень на рік. І скільки в Україні таких родин? Потім і виходить, ВВП Польщі вдвічі більше, ніж у нас, Туреччини втричі. А енергоресурсів ці країни витрачають стільки ж, скільки й ми. Екологи кажуть, країна могла б на рік економити 11 мільярдів євро. Півсотні волонтерів програми вже працюють над цим. Ганна ще 5 років тому почала з себе, демонструє квартиру. Встановила лічильники, енергоефективні лампи, склопакети, утеплила стіни. Стараємося пользуватися плитою так, щоб пламя не огибало всю кастрюлю, несмотря на те, що комфорки достатньо великі. Знаємо, що саме гаряче пламя на кончиках. Ми економно стараємося пользуватися водою, навіть коли миємо посуду. Спочатку все намилюємо, потім все смиваємо. Зате у платіжках за комунальні на третину менші суми. Тепер Ганна намагається навчати заощаджувати інших, хоча іноді для цього потрібно змінити стереотипи. Саме більше для мене лично дуже неочікуване протидія, з якою ми сталкуємося, це те, що люди вважають, що економити – це стидно, і що якщо ти економиш, значить ти мало заробляєш. Чистите зуби, вимикайте воду, виходите з кімнати, відключайте світло. Волонтери переконують, це не соромно, природно. Наприклад, забезпечені норвежці взагалі забули про ванни, заощаджують, миються під душем. Один із найбільших мифов, которые приходится развенчивать, это о том, что мы зависим от России только в плане газа. На самом деле 46% зависимость в отношении газа от России, а 100% ядерного топлива мы закупаем у нашего соседа. А еще розповідають людям, аби жити у такому модному нині розумному домі, потрібні не великі гроші, а правильні звички. Вихідними просто у центрі міста демонструватимуть можливості заощадити у наших квартирах. Сподівається, людям сподобається, адже навіть елементарно гарні поради у соцмережах набирають тисячі лайків, а до руху за економію долучаються зірки. Збережемо енергію разом. Я вас кохаю. Олеся Комарницька та Віталій Лешкевич. Факти ICTV.